Про виключення Дубінського поговоримо з політологом Максимом Джигуном. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Максиме, доброго ранку. Раді вітати вас на четвертому. Вітаю вас. Як ви сприймаєте події вчорашнього вечора і виключення Олександра Дубінського з монобільшості? Багато про це говорили. Було питання, чи зберуть достатню кількість голосів, адже там в них така специфічна система, як пояснює Арахамія, якщо 70% фракції голосують за, плюсують якусь ініціативу, то вона виноситься до обговорення і реалізовується. Ну, от бачимо, що більш ніж 80%, майже 200 депутатів підтримали виключення Дубінського. Які процеси в цьому читаєте ви? Які меседжі надіслані цій групі, до якої входить Олександр Дубінський? Якими можуть бути наслідки, на вашу думку? Так, ну, по-перше, я хотів би сказати, що те голосування, яке відбулося, воно, в принципі, дуже показове, оскільки воно дозволяє нам зрозуміти, що досі в президентській фракції є ті люди, які готові відповідати, фактично, політично, так, за діяльність своїх колег у вигляді голосувань за їхнє виключення. І те, що президент досі має доволі серйозний вплив на партію «Слуга народу», хоча ходили слухи, що він уже там втрачає контроль і голосувати за ті рішення, які він там лобіює, не хочуть. А я пов'язую голосування за виключення Дубінського в першу чергу із позицією президента. Ми прекрасно розуміємо, що станом на сьогодні взаємовідносини між Україною і Сполученими Штатами, ну, знаходяться, м'яко кажучи, в глибокій кризі, так? І виводити їх звідти потрібно, так? Тому одним із ключових, фактично, механізмів для цього – це було б для України продемонструвати відданість України, так, демократичним цінностям, такому, скажімо, особливому партнеру, як Сполучені Штати, і відповідно розділяти позицію Міністерства фінансів, яке не за чутками виявило, що пан Дубінський є фактично поплічником проросійських агентів, які розхитували ситуацію в Сполучених Штатах. Тому я думаю, що і президент Зеленський був зацікавлений в тому, аби відбулося відповідне голосування. Він зміг, мабуть, переконати своїх колег, аби вони це зробили. Оскільки до останнього не було відомо, чи зможуть в такому великому обсязі понад 70% «Слуги народу» проголосувати за таке рішення. Як бачимо, змогли. І в цьому цій ситуації залишається одне незрозуміле питання – це те, як надалі будуть поводитися представники Коломойського в «Слузі народу». А їх, як ми пам'ятаємо, за різними підрахунками, там від 25 до 30 осіб. Так? І фактично сьогодні залишається найбільше питання в тому, чи зможе Коломойський вивести їх, і чи захоче він їх вивести із «Слуги народу» для того, аби створити усі підстави для проведення перевиборів, так, до Верховної Ради. Але судячи з того, як вчора подавалася інформація на медіа Коломойського, зокрема на «Плюсах», а я вам маю сказати, що там була абсолютно нейтральна позиція, коли дали слово і Арахамії, дали слово Дубінському, але ніяких підтекстів не було, то в мене чомусь закрадається відчуття, що якогось консенсусу між Коломойським і Зеленським вдалося досягнути. Тому далі, скажімо, тікати із цього корабля під назвою «Слуга народу», принаймні поки що, представники Коломойського, такі таємні лобісти, не будуть. От бачите, пане Максиме, з цього приводу також висловився Володимир Фесенко, політолог, і пише у себе на Фейсбукові також про те, що не буде такого масової втечі з цього корабля, тому що це, мовляв, невигідно Коломойському. То якщо буде знищена монобільшість людьми Коломойського, то це буде означати, що це буде війна з президентом Зеленським і повна втрата інструментів впливу на «Слугу народу». І це, мовляв, ну, явно не в інтересах Коломойського, тому заклик Дубінського не виходити з фракції – це ретрансляція і позиції та інтересів Коломойського. Є от така з цього приводу думка, тому каже, що, власне, ну, невигідно зараз. А тим часом, до речі, вже лунають думки, якщо піде ця група з фракції, чим латати дірки? Вже от так обережно з'являється інформація про те, що кулуарно запропонували таку коаліційну широку угоду «Слуги народу» або Офіс президента, фракції «Батьківщина» і депутатській групі «Довіра». За вашими відчуттями, баченням, можливо, даними, наскільки це відповідає дійсності і чи імовірний в реальному житті такий політичний союз?
Ну, я хотів би сказати, що доволі цікаво виглядає ситуація в контексті того, що на початку своєї каденції Зеленський казав одностайно і безкомпромісно, що за жодних умов робити коаліції зі старими політичними силами ми не плануємо. Однак, вочевидь, тоді президент ще не міг осягнути усієї величі і різнобарвності української політики, через що ситуативні коаліції тут потрібні завжди. І по факту, і сьогодні є така містечкова локальна коаліція із групою «Довіра», оскільки, якщо подивитися на рішення, які лобіює чи президент, чи там керівні гравці в «Слузі народу», то їх зазвичай група «Довіра» підтримує. Так? Що стосується «Батьківщини», то мені видається, що в нинішній сесії, точніше скликанні парламенту, це така, знаєте, партія, яка має золоту акцію, оскільки якщо йти з кимось на компроміс і на певні коаліційні домовленості «Слузі народу», то це скоріше буде «Батьківщина», оскільки, ну, скажімо, іти на якісь домовленості з «Європейською солідарністю», це те ж саме, що вистрілити собі в ногу, так і з опозиційною платформою також залишається питання, оскільки ну, зараз ці партії грають на протилежних таких позиціях. Так? А ще залишається питання з приводу «Голосу», але ну, «Голос» не настільки є великою так, партією. І я не впевнений, що з точки зору відповідальності перед їхнім виборцем вони були готові це зробити. А «Батьківщина» як партія, яка згодна до широких коаліцій, головне, на яких умовах вони будуть і що за це можна отримати, так, в політичному плані. Юлія Володимирівна, думаю, пішла б на цю угоду, так. Питання залишається в тому, чи в найближчі тижні вирішиться питання із цією, знову ж таки, таємною групою Коломойського в складі «Слуги народу», а я думаю, що вони залишаться. Тому найближчим часом таких питань стояти не буде. Але разом з тим, «Батьківщина» – це завжди гарний інструмент для вирішення якихось великих питань, якщо немає певної, знаєте, домовленості і консенсусу всередині «Слуги народу». Тому це може бути такою палочкою-виручалочкою, яка в потрібний момент голосує і підтримує партію влади. Ну і хочемо ще трохи проговорити плани Верховної Ради на цю сесію, яка відкривається. І я трохи додам інформації, попросимо вас прокоментувати. Отже, завершення земельної реформи і питання грального бізнесу. Велика приватизація, децентралізація, реформування енергоринку та перезапуск судової реформи. Такі плани монобільшості на п'яту сесію парламенту нинішнього скликання озвучив ці плани голова партії «Слуга народу» Олександр Корнієнко під час учорашньої погоджувальної ради. Давайте послухаємо. Це завершення земельної реформи, якого всі нормальні, так би мовити, люди, які хочуть на цьому заробляти, чекають, наші власники, але хтось і боїться. Да. І навіть тут такі голоси ми чуємо. Також у нас не завершене питання по гральному бізнесу, там потрібно все-таки довести до розуму податкове навантаження. Щодо децентралізації, то, за словами Корнієнка, потрібно довести її до конституційного стану, тобто ухвалити зміни до Конституції, пов'язані з новим форматом влади з префектурами, зазначив він. Крім того, ближче до кінця сесії буде можливо говорити про повноцінну податкову реформу. Також «Слуги народу» хочуть розглянути підтримку армії, інфраструктурні проєкти та ухвалити реформу соціального захисту. Ну, от така ціла низка ініціатив, деякі це є доопрацюванням попередньо ухвалених норм. Як в цілому от ця палітра, про яку зазначив Корнієнко, що з цієї низки можете виокремити, навколо чого буде цікаво поговорити? Так, ну, я хотів би сказати, що цей тиждень, насправді, не передбачається настільки активним, як це могло би бути. Я думаю, це пов'язано з саме подіями, так, вчорашніми. Тобто цього тижня Верховна Рада не голосуватиме за якісь принципові рішення, вони будуть такі локального характеру незначного. Однак про ті загальні плани, про які ви кажете, вони залишаються доволі глобальними. Це, насправді, те, що мене дивувало і вражало з самого початку діяльності цього скликання парламенту, оскільки голосувати за настільки складні, комплексні, ось такі дуже неоднозначні законопроекти, так, з якою швидкістю і сміливістю могла «Слуга народу», це заслуговує безперечно на повагу. Що стосується земельної реформи і
децентралізації. Безперечно, що це все важливі законопроекти, які потрібно доводити до логічного завершення, але найбільша проблема полягає в тому, що вони несуть характер фасадності. От земельна реформа, ну її ж перед тим, як прийняти, абсолютно кастрували. Так як і інші рішення з приводу скорочення, там, ну не скорочення кількості, мабуть, з приводу законопроекту про імпічмент президента, про недоторканність депутатів. От це все ті речі, які за таким активним, гарним заголовком не несуть якогось конкретного змісту. Так? Ну, з приводу децентралізації, що можу сказати, це те, що рішення дійсно непросте, воно потрібне, воно дуже важливе, але залишається ключовим питання всіх префектів. Так? Оскільки ще той варіант, який намагався свого часу протягнути Петро Порошенко, що це будуть абсолютно ставленики президента, які зможуть відміняти будь-які рішення місцевої влади, зможуть у підвішеному стані тримати як області, так і окремі райони. От зараз цим точиться дискусія, чи перейме цей досвід, такий не дуже втішний, президент Зеленський, чи ми все-таки приймемо якесь більше компромісне рішення, яке залишить свободу для органів місцевого самоврядування. Тобто все залежить від того, в якому контексті ми їх приймаємо. Загалом рішення потрібні і важливі, і чим швидше ми їх приймемо, тим краще вони матимуть ефект і на економіку, і на стан суспільства. Але от, як ти кажеш, диявол криється в деталях, і на це потрібно звертати увагу першочергово. Ну, я принагідно для наших глядачів зазначу про те, що ми чекаємо початку відкриття нової сесії о 10-й годині ранку. Депутати мають почати працювати. Плануємо звернути на це увагу, потранслювати і ми. Пане Максиме, а як ви сприймаєте той відеоролик, який вчора розповсюдив Дмитро Разумков, спікер Верховної Ради? Він присвятив його початку нової сесії, такий дуже пафосний сюжет. Він їде по напівпорожньому Києву, в службовій автівці, все так достатньо статусно, пафосно, прибуває до Верховної Ради, виходить, йде коридорами, так здається, наче це кадри з інавгурації, це так моє особисте враження. Сідає за своє робоче місце і говоримо, давайте працювати. Тут соцмережі вибухнули і кажуть, а що ж ви тоді робили попередні півтора року, та, якщо ви тільки зараз стаєте працювати. А хтось говорить про те, що вбачає в цьому відео вже от такі амбіції початку самостійної політичної кар'єри. Як ви побачили цей меседж і що прочитали в ньому? Ну, власне, те, що залишалися амбіції і вони і були до цього, так, це однозначно, це факт. І те, що зараз Разумков дистанціюється, причому дуже прекрасно з точки зору політтехнологічного і іміджевого, він, знаєте, залишається таким рівновіддаленим гравцем, який грає роль такого технократа, такого раціонального лідера, який, можливо, і не харизмат зовсім, однак який може продемонструвати стабільність і гру за правилами. Так? І це чудово, я вважаю, з точки зору його подальшого просування. Але українська політика, ну, надзвичайно не любить тихих і таких неактивних лідерів. У нас абсолютно пострадянське, таке патерналістичне сприйняття політики, де треба батько, де треба месія, який зможе перетворити ситуацію на краще. І от, власне, я думаю, що, можливо, цим роликом пан Разумков, користуючись статусом голови Верховної Ради, хотів продемонструвати, так, певне своє лідерство, вийти за межі ось цього такого бюрократичного керівника, який сидить за великим стільцем і розповідає, про що будемо голосувати, і трошечки змінити своє амплуа на такого, знаєте, дещо шоумена. Тому я думаю, що безперечно це матиме ну, за мету, так, з точки зору Разумкова, розворушити дещо суспільство і показати йому, що є ще один активний гравець. Але, звісно, що цього замало. Так? І якщо ми бачитимемо, що з часом Разумков лише нарощуватиме ці темпи, так, у вигляді там якихось медійних акцій, в особливих проєктів, текстів, які він писатиме, от тоді зможемо робити висновок, що, вочевидь, країна рухається до нового політичного сезону, до перевиборів, і скоро в нас там з'явиться нова політична сила, не виключно, що її лідером стане саме Разумков.
Ну от, окрім процесів, про які ми говорили, виключення Дубінського, можливого вибудовування широкої коаліції з силами, про які ми згадували, з Батьківщиною, в першу чергу, з Довірою, в другу чергу, яка вже, як ви зазначили, де-факто є частиною такої коаліції прихованої, завжди підтримує «Слуг народу». Які ще процеси, за вашими відчуттями, ґрунтуючись на тих висловлюваннях, які ви бачите, чуєте, і як сприймаєте життя головного законодавчого органу України, які процеси взагалі можуть ще відбутися у цій сесії, в новому політичному сезоні, цієї весни? Багато говорять про долю уряду, який не має імунітету, а отже може бути висловлена недовіра в будь-який момент, якщо буде на те воля монобільшості де-юре і Офісу Президента де-факто. В цілому, які перспективи і які от можна очікувати нові політичні віхи у цьому сезоні цієї весни? Так, ну я думаю, що питання із долею уряду буде залишатися відкритим, і сьогодні відверто вже про це заявляють деякі політики, про свої амбіції фактично повернутися там чи стати частиною уряду, так, а в кращому випадку стати прем'єром. От ситуація з Вітренком доволі цікава, так, така в нього досі не дуже весела політична доля відбувається, зважаючи на два голосування, які, ну, кратно зменшили його шанси на отримання і посади, і віце-прем'єра, а згодом, я думаю, і на прем'єра він міти, так? Тому ось ця така так звана прем'єріада, вона продовжуватиметься. Я думаю, що різні сили, особливо олігархічні кола, намагатимуться, скажімо, дискредитувати надалі цей уряд, так? Викреслити, так і викристалізувати його бездіяльність і неефективність для того, аби замінити. Ну і питання в тому, чи буде згоден президент, так і його оточення до таких замін. Оскільки, як ми побачили з першої зміни уряду, так, з Гончарука на Шмигаля, то до якоїсь якісної заміни політики вона не призвела. Тому питання, чи шукати знову ж таки нове обличчя, про яке так впевнено говорив Зеленський, і залишитися з нічим, так, без змін, чи давати місце якомусь більш потужному, знатному політику для того, аби він зміг змінити ситуацію. Це в цьому залишається питання. Що стосується саме внутрішньопарламентської діяльності, то я думаю, що поділ на ось ці групи, так, які є і всередині більшості, і в інших партіях, він лише посилюватиметься. І те, що сьогодні депутати не можуть бути впевненими в завтрашньому дні, оскільки, ну, цей парламент, будемо відвертими, він не є стабільним, він не є настільки прогнозованим, так, як були, принаймні, попередні періоди. Тому кожен депутат намагатиметься пристати до певного берега, яким би він не був, для того, аби подарувати собі шанс на майбутнє в політиці. Так? Причому, ну, шанси не дуже добрі не тільки там деяких депутатів «Слуги народу», абсолютно випадкових, але й в інших сил на зразок того ж «Голосу», який зараз не дуже абсолютно впевнено почувається. В тої ж «Батьківщини», яка за різними оцінками там коливається, проходить вона чи ні. Так? Тому я думаю, що зараз така поляризація внутрішньополітична відбуватиметься, і багато депутатів зі «Слуги народу», принаймні, розуміють, що майбутнє цієї партії, ну, дуже не визначене. Так? Тому іноді зручніше їм, на жаль, так, примкнути до якогось олігарха і знати, що в разі перевиборів там чи строкових виборів він зможе там стати частиною нового політичного проекту, аніж триматися за зелений прапор і казати, що він з ним до кінця життя. Ну і допоки ми очікуємо початку роботи Верховної Ради, аби от стежити за першими заявами в новій сесії, взагалі за тим, як вона розпочнеться, давайте, пане Максиме, трохи переключимося на президента. Офіс Володимира Зеленського називають, ну, таким фактичним центром ухвалення рішень і таким центром кадрової політики. От такі плани були в мене ще буквально 15 секунд тому поговорити, але от вже підказують колеги, що почалося засідання Верховної Ради, тож про президента ще якось окремо поговоримо. Будемо дякувати вам, пане Максиме, за включення. Максим Джигун, політолог, вмикався на «Живе 3/4».